не яцыч в глэмбе Польсы, наркомане, девианте, кишеньковцы, а ктось, люди, у которых два чала, две крви юж, украинская и польская плыня. Ну и деньги Богу поляца юж не треба пришегач засады политичной поправноши, як кидыш, бо вшисы, политолодзы, и чи кому залежи на правдивой демократии, не демократии Пеовски, так поем, балищем, же не дай Бог, якась правда выплыне, и народ не так зразуме, а народ, люди, людность, своя маща, биомасса, и снов выбежи люб Туска, люб Януковича, как завше так и было, кеды в часы, кеды армия Краева, украинская повстанча армия, вальчила против коммунистов, против заборцев. Народ юж миллионами, тлумами кшичал Герих, Берут, Брежнев, Хрущев и решта. Мамы так и народ, як и мамы. И те народ, власне, разуме своим мозгом таким биомасовским, быдломасовским, разуме только засады политичной поправности. Бо он сидит в тин багне имперской славы Związku Radzieckiego, в той славе, той потенге, сидели и поляцы, и украинцы, większość, mniejszość, то так, мы вемы, что было по 10-м року по Смоленску, яка większość кого выбирала. И тут również, так что и реформа освяты, и решта, już teraz не треба аж так przestrzegać tą polityczną poprawność, и kiedy prezydent mówi, то он prezydent, он władca, моральный, идеовый, идеологичным краю. Например, нормальный президент. И он говорит то с патосом. Так треба. Але когда мы нормальные, такие средние люди, в агуле так люди, даже политолодцы, начинаем говорить тем патосом, то за стороны выглядит, что они хотят в тим студіо или чи є ще десь бути такими малими президентами. І таке з них баг налече потосне, щоб просто ухо не приймує тен гнуй. Для того ми намагаємося не пришегати того потосу, а десь так, ну, тільки коли тема, коли треба люди тоді так. Але коли о політиці, о справах цудзенных, треба так мовить, чтобы до вешло не только в ухо и вылечало в инне, а вешло в мозг и в сердце, а в душе людей. И мысля же в рамах того, в сочевке того, для чего так поляцы боимся реформе освяты в Украине. Ну, власне же, те школы, мала личба, которых існее в Украине, то нема что их реформовать. И поляцы боимся же то, что они маем, и то могут зреформовать и навязать тен страшный язык. Бандеровский. О, курда. И дичаки. Дичакам могут так преподносить, бо школы в Украине. Чи? Ага. Не за свои кишени, может и за свои теж. Але панство допомага, ремонти, трали-валя, всього того, тим школам додає і є ще ІПН. Трохи так вспіра, трохи то так взглядні поведено. І научителі, ну і саме дичаки потім, слушаємо того, дичаки, дичаці, хто найбільше надає їм, że oni są wyższą nad kimś. I tak nauczyciele mogą im opowiadać różne sztuczki, że
учте хоч потроху українську мову, бо то мова бандеровців. І коли прийду те страшне потворе, діч та страшна, коли прийде відгризать вам вночі рончки, ножки, мозк зжерач і там свій помповивач. Ви повідчте, що ми з нами так українську мову. Не забіючи нас, що ми нібито так своє тут, на ваших, наших, але так, нех бенджі ваших теренах, кресах, кедеч бендом наше, що ми своє, не забіючи нас. Для того треба учить там, там українську мову, ніць не поробиш, вищощ, дітяки вищощі, нації, раси вище. І вони мусом учать, щоб їх не відгризли ножки, ручки, вночі не прийшли з тими шмайстерами, не забили. В рамах того, в тій сучепці, того, що робить треба і пропагувач, в агулі не то, що пропагує ІПН. Бо ІПН в засаді своєї, Шечів комуністів робить позитивні речі, є ще там якісь там з корупцією вальш, то супер. Але то, що стосується геополітичних справ, в обіць України, в обіць Літви, Лотви, там є ще за Білорусь в шістимільшому вагулі чекаємо Сочі, то в тій Сочевці треба робити вагулі не то, що робить ІПН, бо він використовує, нестете, як і друга Річ Посполіта, як і є ще. Ну, може, не спеціальне, як і друга не спеціальне, використовувала поляків, полонія, як о, ну, на женді офярносші, за ктуре вони бендом потім літали по цілому святу і кричали, що бачте, бачте. А чи то комусь потрібне, як ми зараз віджимо? Run politics. І зараз ми віджимо, що та політика була, ну, в агулі до киту. Там, де врабять поляків через політики своєм, через погарди своєм політичним, против тих країв, обцях, в ктурих, в ренках, ктурих, чи поляці знайдуємося. А потім, курди, репарації, рарарації. Так що, на карку нашим сом дві нації наших братів, поляці і українці. І то дуже скомплікована жеч, іщ, против тих жондов, тих погардливих жондов тих панств і робить єдночесній таком політики, яка бенджі ратувала і українців, і поляків, разом, може, є ще когось своїх. Свої народи, які вже відпорні і вальчом, з Навалом, Савковим, Раджецьким, тим ідіотичним Біомасовським, яким був закажен кожен праві кожен членок того укладу Варшавського, своєї імперської амбіції. І в рамах того, через сучевки того, що українці в Україні повинні, ніс не поробиш, дбати і пільновати і трошки чим о поляках. Бо по собі повім, що коли в Польщі бивим, не то, що там бивим, а в агулі там бив, то теж поляці дбали о мені. І коли я би в той час мог би щось повідати, що мур-мур, фур-фур, я з тим українець, там є ще були хто, люб там німець, а то, що там ви допомагаєте, то люб там, я там супер великий, люб ви там якесь не таце. То схизофренія. Для того, що коли чоловіку за ніц, як боска мілощ,
дає ще опіка, троска, то чоловік стає ще частиною того свята, троски, дбання, стає ще частиною поляким, польком. Робиш в Україні. Поляці, які тут, люб там рдзені, вони полурдзені, нідрдзені, люб он католик, все повідає, що він католик, він поляк, оглочив себе, так, іліж там криві, хто там межив в тим випадку, ну, і так він хоче, і він тут, українці повинні о тим дбати, що як то українська-польська крев вже плине. Люб в огулі, він вже частиною України, тим поляк, який тут живе, мешка. І решта в тій Сочевці так то діє ще по-нормальному, через, ну, природи боском, так ще діє. Але брев в тему, на обруч всього робі ІПН в стосунку України. Робом в брев в тему. Псевдонаціоналісти, ну то у них крев така, робить в брев тему всьому. Нормальному, чоловічому. Така ідеологія, ністете, хора. Добре, ми зараз не за ідеологію. В брев тему є ще робить Радіоко Марія і телевізія Трван. Замість того, щоб пшешегач право біблійне, робить то, що в Біблії написано, а не вимишлять свої апокрифи, не вимишлять чищець, не вимишлять, що Бог їм єст Матка Боска, коли сам Христос мовив, що вона, ну, звиклий чоловік, але хто увіжи Єзуса Христуса, тен сам і єст святий. Але ні, вони ставлять Матки Боском праве постачом Боском, яко Бог Всехмогонце, яко Христос, люб Дух Святий. І замість того, щоб вальчить за правду біблійном, католіцьком, не таком католіцьком, яко назва тільки, ні, вони єше в брев теми, втулдикиваєм, вмовяєм українцям, полякам, що то опці народи, ктури повинні вальчич, а вони може стану черпач з тієї вальки собі якісь політичні поправноші, щоб їм було на чим іще, на вибору, решта і в світі о чимсь гадач, о своїй рації стану якісь пердальнінтий. В брев тему, вони роблять всіско, щоб політика відгризе чнушки, рончки і мозг дітям, польським люб українським, люб то бендом робить за сторони українцям злі, злі фашисті аковці, жуцайонці гранати в півніці з дітьми, матками, люб то бендом робить поляці, які то саме бендом мовили на відгриження, випіття крові з дітяків, на бандеровців, на уповців, на українців, на націоналістів і решта. Причеж націоналісти то теж люди, духовні люди. Вони дбають о свій край. Причеж самі поляці кричать, що політика Трампа то національне, народове панство. Же преч жонт Меркель Макрон, що вони не повинні нами вже жончити, а повинні жончити панство національне, так як венгри, наприклад. І там політики хвалять російські путіновські медіа. Навіть не поляків хвалять, як прогномці національного панства, меч в Європі, в Унії Європейській, а венгрів. То о чимсь святше, принаймні то плюс для поляків. Для жонду польського як такового. Вбрев в тему, вбрев українсько-польськоші крві українсько-польській, духу українсько-польському, вбрев в тему може іще така ідеологія
от самих родичів, вже що він нєсть, бачите, о якій мензе крві він мує. Єстем поляком, ніхто у мене того не відбіже. Які там крві є ще? А то, що там мешкаємо на тій Україні, то справа тимчасова, бо як доросна, виучаща через польські пінінзи, податників польських, одраз я пердоля вас і в'яде до Польщі, курди. О, яцеліч ми, курди, поляці. То такі дичаки-швіряки, нажендя і пиєн. Ніц не поробиш, то такі, ну, народов, нажендя народовців, через ктури цілий час якась модна тема для покардливого нищення ненавищі, щання ненавищі, мензословян, хрещан. Ну, ніц не поробиш. Та це родиці, та це і дичаці потім. Ніц нового під сонцем нема. Вони тут, як в обозі для уходців, учимося, так і пінькні тільки в школі, і не ходимо до склепа, не хочемо мовити по-українську, про не, де, вони там вище раси, як часи царські, так, вони пердолем всі. Ну і у кожного свого чоловіка такого своє право вибору національного, то його справа особиста того чоловіка люб дичака, який так уважав. Ну, понієш, у нього душа юж попсута, скромпована, і он того не зауважив, бо он сам такий. І тільки Бог його направив, як це он навручив, ще до Бога. А не пуджі тільки до костьола помацать, як палець якогось святого, який в тим костьолі стоїть, і вода, єш, і то ж атрибут святощі і приналежності до хору, попросту. Так в Біблії не написано. А цьогодні валька з гжехем, цьогодні валька з шатаном і решта-решта, а шатан тен, хтурий, де он? Десь там, в лєші? Ні. Он сидить в душі у людях. Хтурий такі пердоли, взбудзайонця національно ненавіщі, тоже. То попросту між дичаков навіть можуть ходити такі боєчки. Там хлопці десь там лажом, і з ним поляк там лажі. Всіско пожонку, колєдзе там, ла-ла-ла, щось там. А потім пух, в разі чого, що ще стає, там руси настимпують, начарають, є ще щось. То того малого поляка родиці за шкварки і додому, до Лоджі, до Варшави, до Кашаліна. Ні, треба, щоб він живий був, а ті брудащі, ніхто не українській крві, ніхто не дихнув. А наші, то тільки повинні бути живі, і вони сам і найясніші, найсвітліші. А ті українці ще там хлопаки, там дівчини, як шучу. Курди, та ми ж з тобою ходили до костьола, ми ж тут разом з тобою там літали, там, чам, там були. А тут ти нас жуцеш, пожуцеш на такий льос. Що ти за, курди, цваняць на морда ти, що за рити цваняцький? Я пірділ, як так може, що за виховання? Тут я щеджав своє було. А тут я хопа, що ще стало, і бррр, його нема, а ми тут і здихнемо самі. Я перді, це за народ. От причив такого, власне, і ми то мовимо, щоб люди почали розуміти, а не розумим ЕПН-овським, люб тим ЕПН, який причив України, і люб там Трован, телевізія, там Радіо Марійка, там і решта. Люб там те саме розробляться ПО-вси, швіри, які розробляли разом з псевдонародовцями, то саме було. І ми ще ж поляків треба заставити спокою, нехай не ушом цьох-цьом, язики, культури, то повинно вийти і прийти до них
Волно робив. Добровольне. Так само, як невольно ношуться релігії, так і отчуття, почуття братерське теж невольно ношуться, тим більше я мовлю, що поляці діти вже на баржі мандже від своїх родичів, які їм намагаємося, може і факти віддільні, може і в агулі, те, що вони слухали, впомповувач в мозк молодих. Молодіше поляків, але не відзом, що все по-іннему. Це їм навіть оповіда те псевдокщензи в Польсі, люб пеєновці, люб ружні круці політиці. Сам нове покоління поляків, у яких ставлення до українців, і українців теж нове покоління молодіше ставлення до поляків, в агулі інне. Інні рами, інні сочевки, через які паче старше покоління. І дякі Богу, і добре. Для того невольно нашів і нашуться, бо сам і кщензи у нас тут, в Україні, Польсі, по-іннему в агулі, і відзом, знаємо, маємо відзи о історії, практиці, і в агулі о людях, і о релігії румніш. Ніж то в Польсі патерналістичний жонт кощільний, клерикальний. І ми ще вже лепій, барджій, ну не то, що радикальний, а барджій такий, ну, п'янова реформа повинна відбутися для кого? Для модяр, румунів, які зацвани на тилі, вже попросту то, попросту хоро, там сам всі українські територіям України, в яких українців праві нема, там, де українці не мовим, не розмовляємо по-українську, навіть по-російську, а по-маджарську, по-румунську, це то за гуно, курди. Тобто у тих людей, у тих народів, народішків, у жодів тих народів, а сам те народ, народи те патерналістичні, маджари, там, венгри, румуни, решта-решта. Словаці не так. Словаці барже нормально, але це ж там тлін якийсь маємо в голові. А тим, аби через погарди, через давання пінензи, решта-решта, щоб там наші були, тільки наші, ну, щоб вони супер тягнули ще до Румунії, люб до венгри. А що з Україною бенджі, то нас наплють їм всім. І для них єдне маження, щоб та Україна швидше здихла, швидше згніла, щоб влізти на ті терени і забрати собі там гури, ляси, там якась може ропа, єші там надра, якісь там руна, позабірати швидко свої терени, залізь і пух, то нашу терену, слупи поставиш і спердаляючи, то ви українці, нех вас Росія зежре, нех вам бенджі того щего, ми тут і самі, ми тут і цигані, у нас там то своє того. Ну так теж не повинно бути, бо курди не повинно так бути, бо то курди ніже паса, ніже в шосткіго. Я розумію, що так в Україні, в Києві, на Банковій, Порошенки, барза скорумпованої жонди, так треба помагати Україні, вальчить з тим, а не на оброт курди. Пшес тільки, аби ви здихли, шибче тільки Україч, цю ж там одепнеч від вас. То курди так і народи, я перділі. Для того там треба барже радикально проводити проукраїнські реформи. І нафіг, хай пердолям там до щебі їдем і розмовляєм там по-румунську, потім по-циганську, там в ложську, цьом-ніхцьом, там єдна група романська тих язиків. Єдин язик ложський, тільки прикрансований через інні групи людноші, які суржиким розмовляєм. І тилі. Воля, щоб на тих теренах австро-маджарських, там, рушіни, там, якісь назви вимишляємо, бздетні, ідіотичні. Щоб там в агулі німецькі учили. Як то вже була австро-венгерська імперіум, то там був барджій австро-імперський жонт
культура хрześcijańska, нежели мадярские jakieś. Wszystko jedno. У цыган свой бог, богиня Калле. И они привносят им, как бы, этой постаче, идолу тему, офяры чиїсь, накрадены где-то. Так само, как богу своему псевдородовцу, теж привносят офяры ненавищи. И еще оглашаем себя поляками. О, курды! Они выступают, как поляцы, пердолем ненависть, привносят, а им не народовцы на то реагируют, ніби то поляцы. И они так плачут на них. Вы что, правда, поляцы? Не так, мы поляцы! А на правде, что они не поляцы? Они антиполяцы. Чи псевдонародовцы. И их наслідовці. Гдиби не Смоленск 10-го року, невонпливі поляці, загарнінті, змильоні, забужені тим гнітенням, погардом своїм і відчуттям вищощі і ненавищі до обцих, до цузих, которыми они своим недоразвинентым, пердольнентым мозгом личом за цузых. Они бы гордили так само, как сейчас гардзон, гарди кто? Ну, может, не сами все мадяры, але там Орбан, тем. Еще там инны. А с инны с другой стороны подлизуем дупы Путину. Так и засады. Поляцы. Навод чи саме псевдонародовці, любнародовці, не могом юж так отварче лізач пучину, дупе, бо була катастрофа, було забуйство 96 польських патріотів, найліпших людей панства, колір нації, який не пристрашився, поїхав на гроби Катинські, і дуже важливий для дітей дороговсказ, як напутствие, нотабене, учить добре для дітей, не через мотив погарди і вищощі уберменше над українцями. І відчуття, що ми ліпші, ми того щега, у нас форси видаємо на наше обучення більше. Бо в школах Красногоровки, поблизу Авдіївки, в агулі нема тих школ. Терористи, росисти, путиновці, паскуди, розпердолілі. Навіть в час ремісу між учення, вони рівні пердолям, мождежами по школам. На Західній Україні там нема такого. Для того діти повинні учитися не через мотив погарди вишовши над українцями, які не мають такі можливості, якості. Обучення, як у поляків, учучи добре з іншим мотивом, що їм з них і питання потім з тих поляків, малих, молодих, більше. Більше питання, бо більш професіональним, не бендом порали, ще на огороді, разом там з огрудками, там де українці, на полі є ще десь. Вони бендом намагали ще створити більше більший бізнес, люб то в Європі, люб то ще десь, люб повручити з поворотом на те саме терени і створити якийсь свій нормальний бізнес в Україні, щоб інвестиції, місце робоче і решта. І для того, що їм більше скомплікування бенджі тим молодим полякам в Європі, в тій самій Польщі, показати себе, що бачите, чого ми досягнули, що ми осягнули в тій Україні, коли на наше обучення панство видавало трохи, може, вінці форси для пінькноші, що ми хтось в тій Україні. І потім з них бенджі питання, що з вами потім, ким ви бенджечі в тим життю, не яцищ в глембі Польси, наркоманія, девіантчі, кишеньковцы, а кто ж люди, у которых два чала, две крви юж,
українська і польська пуйня, вони ж моральні і духовні, відповідають за два народи. В них ж рочні дві народовощі. Для того вони повинні бути ліпшими, ніж поляці в Польщі, і ліпшими, ніж європейчиці в Європі, щоб удоводнити, що вони кимсь були і са в тій Україні, а не тільки байдиками училищем. І панство повинно усвідомити собі, так вам жити, що дорослі дяді, чочі, поляці, родзені, зробили для Польщі і для польських дітей, і рівніж для Полонії, праве всього, що можливе, бо вони вспірали Майдан, спірали бандеровців, спірали оповців, спірали націоналістів України, щоб ті звичайно живі. І зараз, коли, не дай Бог, прийдуть відгризати дітям польським Полонії ножки-рончки дітякам і жрити їх мозг, то прийдуть не бандеровці, не оповці, а прийдуть рабіни, під відоким бандеровців і уповців, і під відоким націоналістів українських. Бо спірали поляці Майдан, і для того їх повинні заставити в покою, тих нормальних поляків, а тим барджі дітяків поляків, з яких вироснув ще барджі нормальні поляці, проукраїнські і ще барджі пропольські, ніж псевдопропольський в Польщі. На то треба уважати і нашим націоналістам, щоб вони не спшедавали свої душі і то ж саме ж національним, були яким рабінам, шмабінам, бонч кому, російським сепаратистам, путиновським, багатим, ружим, швірам за гжех. Спшедавали за склуцення наших братніх обоє народу, а тим барджі, оце ході о молодим поколінні. То великий гжех. І поляці повинні теж рівніш, ну, всі ми в гембі широкі і моцні. Але коли стосуючи, коли ході о вальки з корупцією, всі ніц, на ніц не здольне. Рівніш і поляці не здольне, якби не 10 квітня 10-го року. Так само би тривала та демократія пиовська. І ми ж вже поляці, власне, вже не Орбани, не венгри, а тим паче не румуни, щоб до них застосовувати таке собі азіатське подещі, начистки. Вже опачте. Ви були там по нами, над нами, а зараз чи потрафіте ви так, як ми були під панами, зараз ми бачимо панами з язиком українським, а ви бачите, робили то, що мовили. Ні, так і подещо антимайдановське, бо найбільше, хто був на Майдані, вспірав нації українським і вибор української нації, вибор українських націоналістів, то поляці і чи хто бенже застосовувач до них чутіскові, п'янові методи, чи самі, ми ж то рабіни бендом замість українців, через українців, які не до ленгу, чи бендом працювали на ІПН антиукраїнський, чи бендом працювали на ТРВАН, телевізії антиукраїнському, і рівніш на псевдонародовців антиукраїнських, і на пшистки поченче антиукраїнських, які працюють в Польщі. То бендом попросту антиукраїнські люди під зажондом рабінов, як то вілі рази і було, як і зараз мами, зараз постмайдановському владзі. Рабіновському, Равінському мафія в Україні, то чи п'янове бендом працювати на тому мафія?
Бо до поляків треба і не подищі. Так, щоб вони самі хентні проукраїнськими ставали. Жодної сили, жодного застосування на сили, бо то не са азіатські поляці. То часами вони милюємося, часами так само, як і українці милюємося, ставимо на женджем рабіну, на женджем ідіотів ружних, на женджем тих, хто хцом смерчі обойга народів польського і українського. І ми просто на женджем шістого смерча. Так, то віна, то гжех. З тим гжехем треба вальчити. І овоцем бенджі не пінове причискання з навченням язику лангвіча українського, а тільки захенцені. І тільки, щоб на добрим прикладі українців, щоб сполученство українське саме ставало проукраїнським і здольним до самооборони, а не віддавання своєї дупи наче жричі, всіско, земля, фінанси, всіско українське, наче жричі були кому хцом, корупціоністам, які на будь-яким язикі розмовляємо, по-англійськи чи по-українську. Їх курди треба десь до півниць Майдана висилувати на перевиховання, а не до владзи. І як кіди українці не потрапимо опановачем і опановач своєм владзі, своє зажонди, щебі, то як вони можуть нав'язувати то не опанування щебі полякам? І тим більше, що нема зараз ані отзнак, ані алюзії і зальоншка на отзнаки. Те, каже, поляці тут хцом понаєхач, і тут укажені чим, і потім стач віншощом на тих теренах кресов позбруч і одепнуть ті терени для Польщі. Ну, тут деліріус, бо саме Польщі зараз бракує рончик і бракує вагулі людноші, бо виїжджаємо чи поляці, які мали заробку тут в Польщі, там в Польщі. І є ще до того, поляці приїжджаємо на Майдан по заповоланням свого серця і учимо. Не так, як всі, тільки ніби мовимо по-українську, а так між собою розмовляємо по-російську. Ні, поляці учимо, не знаємо, хто чим мові, але вони на підставах засад своїх духовних, моральних, етичних, націоналістичних, польських націоналістичних, учимо українською мови. Для того, щоб з нами, за всіткими і захенсати нас, всіх українців розмовляють по-українську, тобто на своєму ойчистим націоналістичним, можна так повідомити, язику. І треба приклад брати з тих поляків, нам, українців, бо ці поляці варті десятьох націоналістів українських, які тільки, ну така душа, шаровар, шина, тільки так, щоб тільки спектакулярно то робити, часто так, не всі, власне ж, або люди згинули за тому неньке Україні, а інні українці, які кричать о собі, що вони націоналісти, тільки спшидають їм том неньке нашим Україні рабінам. Для того я мовлю, що треба дуже уважити, коли пінова починаємо те рабіни застосовувати ленгвіч, том мови українським, яка повинна по поволанню серця бути і у поляків, і в агулі. В агулі повинна бути та українська мова всюди, але на ілі українці не дбали о своєї неньки, на тилі, і та російська мова на пшекур української тут заінсталювала ще. І гдиби, аби так всі вольчили за українських націоналістів, визволяє їх з вінжень, як поляці, то захенцем. От тей владзи рабінській, яка тут панує зараз. Що це за українці, курди? Що це за націоналісти, які дозволяють себе так на чвора перед тими корупціоністами поводити? Для того і захенцення поляків, щоб вони були проукраїнськими, і тільки добровольні хентні учили українську мову,
разом зі своєю чистою мовою. І українці тут на східних і там на західних теренах теж вчили польською мовою, англійською, німецькою. Вже то буде дух тен панував, європейський. То есом є демократія, а не якась там пеовська демократія, або та демократія, з которым, о которой твердзом ружнені швіри на російських пропагандистських путиновських телевізіях. І ружні корупціоністі мафія Рабінська, яка нам хоче і полякам рівніш через язик, через український, хцом знехенчить до українського, коли вони зачнуть таким способом піновим, нашіве, прешер, то мове нав'язувач. А ми ні стати не можемо одв'язач том корупції наразі. Як і рівні ж поляці не могли том корупції от себе отпенджити, допоки не стала ще трагедія 10 квітня, не стати, під Смоленським.